хочете більш детально знати, читайте стратегію, план дій, спілкуйтеся більше з фахівцями в цьому напрямку. Тут є також наші партнери з Молдови, Lumos Foundation, які допомагають нам вже довгий час втілювати в життя ці реформи. Але хотів би невеличку презентацію для вас зробити, щоб ви зрозуміли взагалі, що відбувається. Але перед тим хочу сказати, що це тенденція така в світі по всім країнам, які люблять дітей.